добрий день. Сьогодні ми продовжуємо працювати з відповідними кільцями. І працюємо ми сьогодні з кільцем поєдок. Вам те, що треба було вдома виписати, а саме означення полінома. Я зараз ще напишу. Так, значить, давайте запишемо тему лекції «Властивості кільця полінома». Буде новий поліном, коефіцієнти якого мають вигляд
як АІ помножити на БІОТ, де АІ – коефіцієнт першого, БІОТ – коефіцієнт другого. І якщо R комутативне, то ми можемо АІ, БІОТ переставити і звідси отримати комутативність цих полінумів. Тобто, можемо сказати так. Пункт перший випливає з означень операції, з означень операції у кільці полінумів. Пункт другий, власне кажучи, теж випливає з означення операції. Якщо R – одиниця цього кільця, цю одиницю теж можна вважати поліномом нульового степеню. І коли ми одиницю помножимо на довідний поліном звідси, то фактично ми кожен його коефіцієнт помножимо на одиницю, і коефіцієнти поліному не зміняться. Тобто друге випливає з позначення одиниці та операції множення у кільці полінома. Ну, а по третій пункт дещо доведеться сказати. Нехай R цілісне кільце. Це означає, що воно яке? Комутативне з одиницею без дільників нуля. Звідси зразу випливає, що R від X також буде комутативне і з одиницею. Це випливає завдяки пунктам 1 і 2 цієї теореми. Отже, нам залишається тільки довести, що R від X без дільників нуля. Доведемо від супротивного. І дивіться уважно на це доведення, бо дещо треба буде довести вдома. І при доведенні дома можна буде використовувати прийоми із цього доведення. Так. Треба довести, що R від X без дільників нуля. Доводимо від супротивного. Нехай у нас є два поліноми. F від X, G від X, які належать цьому кільцю. Вони обидва не рівні нулю. Що означає, що поліном рівний нулю? Що всі його коефіцієнти дорівнюють нулю. Якщо поліноми не рівні нулю, значить у кожному з них принаймні є один нульовий коефіцієнт. Так, не рівні нулю. І при цьому f від x помножити на g від x дорівнює нулю. Нехай а n це старший коефіцієнт полінома f. Тобто поліном f має n-ту степінь і а n його старший коефіцієнт. Нехай bm старший коефіцієнт полінома g. Старший коефіцієнт полінома g. Тоді, якщо ми ці два поліноми перемножимо, то який буде старший коефіцієнт доводу? А n помножити на bn. Він то буде не нульовим, але ми до того ще дійдемо постепенно. Тоді старший коефіцієнт полінома n помножити на g буде an помножити на bn. Далі, оскільки ми припустили, що f на g це нульовий поліном, то звідси випливає, що an bn дорівнює нулю. З іншого боку, оскільки це старший коефіцієнт найбільший ненульовий коефіцієнт. З іншого боку, за нашим припущенням, за вибором старшого коефіцієнта,
АН, БН, кожне з них, і АН, і БН, не вирівнюють нулю. Тоді, оскільки кільце R цілісне, оскільки кільце R цілісне, то АН, БН теж не дорівнює нулю. Тобто ми отримали суперечність з припущенням про нульовий нуль. Отже, F помножити на G не дорівнює нулю і кільце F від X цілісне. Цілісне кільце. Ну і тепер, так, якщо сюди питань немає, то тепер зазначимо, що кільце R є під кільцем кільця поліномів над цим кільцем. Тобто R під кільцем. R є під кільцем R. Звісно, кожен елемент з R можна вважати поліномом нульового степеню, тобто всі елементи R належать R від X. І ця множина замкнена відносно додавання множення, ну і під кільцем. Тому оті стрілочки, які в нашій теоремі були в один бік, їх можна розвернути і написати там рівносильність. І це тому у теоремі 1 можна писати рівносильність замість наслідку 1. Так, це те, що стосується основних властивостей. Ми тепер поговоримо про те, які елементи є оборотними у кільці поліномів. Взагалі кажучи, весь наступний семестр, точніше майже весь наступний семестр, ми будемо розглядати поліноми над полем. Ну, тому зараз ми і розглянемо той частковий випадок, коли F це в нас деякий номер, і розглянемо множину полінолів над оцим полем. Які тут оборотні елементи у цьому кільці? Які тут оборотні елементи? Всі не нульові. Тобто, дивіться, якщо ми візьмемо два поліноми, степені яких більше за 0, і помножимо, то ми ніколи не отримаємо поліном меншої степені. Може бути поліном, і коефіцієнти, наприклад, являються оборотними? А у них всі ненульові коефіцієнти є оборотними. Дивіться, якщо ми множимо поліном, наприклад, першої і другої степені, то ми ніколи не отримаємо поліном нульового степеню. Чому? Якщо F у нас поле, якщо F поле, то тоді степень F плюс G буде не перевищувати максимума із, ну це буде взагалі вірно для будь-якого кільця. Степень суми полінолів не перевищує максимум степені. От. А те, що стосується поля, то степень добутку буде дорівнювати сумі степені. Степень добутку буде дорівнювати. А у довільному кільці буде не перевищувати. У довільному кільці, в якому можуть бути дільники нуля, ми можемо перемножити старші коефіцієнти, і вони можуть виявитись дільниками нуля. Тому отут, взагалі кажучи, може стояти знак менше.
Тобто у довільному кінці замість оцої рівності буде знак менше дорівнює. А у полі завжди буде знак дорівнює. І старший коефіцієнт цього добутку буде дорівнювати добутку старших коефіцієнтів f і g, і він буде не нульовим. От. Тобто, якщо ми множимо два поліноми ненульового степеню над полем, то ми ніколи не отримаємо поліном нульового степеню. А одиничка оцього кільця – це сам поліном нульового степеню. Так? Всі елементи з F називаються константами, всі елементи нульового степеню називаються константами. От. Тобто, оборотні елементи не можуть вмістити у собі будь-який поліном ненульового степеню. Це зрозуміло? От. Тому так, це можна витерти оце зауваження. Тому оборотні елементи ми можемо шукати лише серед оборотних елементів у цього поля. Ну і всі елементи, всі ненульові елементи поля будуть оборотними елементами. Тобто, якщо ми розглядаємо, множину поліномів над полем, то оборотними елементами цього кільця є всі оборотні елементи поля F, або іншими словами, всі ненульові елементи поля F. Так.